так само виїжджає на всі визови, які надходять по 102, не реагуємо на об'єкти наші, ті, що знаходяться під охороною. От. Ми забезпечуємо охорону як громадян, так і їхнє майно. Ми на сьогоднішній день дуже занепокоєні даним питанням, тому що, як показує статистика наша, на новорічні свята збільшується кількість проникнень до майна громадян. Десь цей процент виростав на 60-70%. Якщо розглядати дане питання у площині проникнення помешкання громадян злочинців, то злочинці дуже готуються до даного питання. Вони просто так не проникають та чи інше помешкання, чи майно громадян. Вони відстежують, дивляться графік, дивляться, коли люди приходять, йдуть з помешкання свого. Так як у нас був зовсім недавно по Кременчугу, тільки господар вийшов і через 5 хвилин буквально злочинець проник в помешкання. Дане помешкання знаходилося під охороною поліції охорони. Наші хлопці поліцейські прибули за лічені хвилини і затримали зловмисника на місці скоєння злочину. При ньому були і рація була, тобто і підручні їхні матеріали, те, що ножі там були. Що дало змогу затримати те, що наші хлопці дуже швидко прибули на місце злочину. Був затриманий і переданий в райвідділ. Що хотілося б наголосити? Коли зловмисники готуються до того чи іншого злочину, проникнення до громадян, вони зрозуміли, що готуються, дивляться, наскільки забезпечено захист громадян. Перш за все, це хотілося б звернути господарів майна на як першим ділом, це, звісно, вхідні двері, щоб були надійні вхідні двері, бажано з двома замками. Далі, якщо це на перший поверх, то бажано, щоб були ролети. І ми, як поліцейські, рекомендуємо людям встановлювати на сьогоднішній день домофони, понятно, відео домофони, але є відеоспостереження, яке дає змогу в реальному часі здійснювати відео, яке може приходити прямо на телефон.